Всім доброго дня! Я Олена Березовська, і ми продовжуємо дуже цікавий ефір. І в гостях у мене лікар-генетик, якого ви вже знаєте, з яким ми зустрічалися раніше. Це лікар Микитенко, Дмитро Микитенко, якого великий досвід генотипування, бо він був є за відділенням молекулярно-генетичної лабораторії при Надії. Тож я чекаю свого гостя в ефірі, і ми сьогодні будемо говорити на дуже цікаву тему. Це генотипування в онкології, бо ми вже говорили про генотипування в гінекології, в акушерстві. Так, я бачу вже свого гостя. Так, і ефіру. Так. Долучаємо до ефіру. Доброго дня. Доброго дня. Ви мене добре чуєте? Бачите? Так, чудово. Я так само вас бачу, чую. Я вже вас представила, і ми вже з вами зустрічаємося. Це вже четвертий, здається, раз, правильно? От, чи п'ятий. Але будемо сьогодні говорити на трошки інакшу тему, яка не дуже має прямий зв'язок з гінекологією, в той же час має. Це про генотипування в онкології, так? Тому що це дуже актуальна тема, всі бояться раку. І всі тепер шукають якийсь такий чудо-тест, скринінг, який виявить майже всі види раку. Тому давайте трошки поговоримо, власне, на цю тему. Напевно, питання дуже об'ємне, але я знаю, що ми обсудимо, ми будемо пливсти цій темі і обговорювати самі такі найгостріші моменти. От що зараз пропонує генетика, власне, в онкології? До чого ми дійшли? Я думаю, доцільно почати з таких базових речей. Так. Перший момент. Те, що коли ми говоримо за виникнення пухлин, важливо зрозуміти, що клітина сама по собі не стає злоякісною. Це має бути або хромосомний дефект, або генний дефект. В більшості випадків ці речі виникають неуспадковано. Тобто вони не успадковуються, вони виникають з часом життя організму як накопичені генні дефекти. Існує така теорія, яка каже, що як такої старості не існує. Вибачте, я зайду з погляду еволюції. Ні, це правильно. Наше завдання як біологічних істот – дати потомство. Дати і виростити так. Потомство. Надалі наша функціональна біологічна роль закінчена. Ми не говоримо за соціальні ролі, ми говоримо за біологічну роль. Тож, нам відведений час на народження дітей, на виховання дітей, а далі природа нас списує. Ну, говоримо простими речами, так воно і є. І не те, що ми старіємо, просто у нас накопичуються збої. Один збій, другий збій, третій збій, п'ятий збій. І врешті-врешт трапляються такі помилки, які призводять до катастрофічних наслідків для життя кожної окремої клітини. Виникає хромосомний дефект або виникає генний дефект. І саме головне, що ми не можемо, обстеживши весь організм, сказати, що буде пухлина чи не буде пухлина, яка локалізація, яка буде мутація. Тому що в крові цієї мутації може не бути. Таке явище називається соматичний мозаїцизм. І коли ми говоримо за діагностику, важливо розуміти, що з діагностикою крові ми можемо обстежити нашу схильність, генетичну, вроджену схильність до виникнення пухлин. Не більше. Але ми не можемо оцінити фактаж набутих чинників ризику. Тож, якщо ми говоримо за необхідність, наприклад, таргетної терапії, індивідуальних підходів до терапії, gene-based, заснованими на певних генетичних різновидах мутацій, важливо розуміти, що нам потрібно типувати саме тканину пухлини.
і в тканині пухлини шукати ці мутації, і під ці мутації підбирати вже ті чи інші формати генної терапії. Це, мабуть, перший момент. Другий момент, якщо ми говоримо за генетично детерміновані пухлини, то все відноситься до дітей молодшого віку. Стволові клітини, що зв'язані з ними, так? Правильно, да. А звідси виникає, яке відношення має до цього акушер-гінеколог? Пуповинна кров. Ми генетики, ви акушер-гінекологи, постійно відповідаємо на те на питання, чи доцільно, чи недоцільно набирати пуповинну кров. Отже, це питання кожен вирішує для себе. Я, нехай зараз в мене полетять камені з усіх боків, можу сказати, що в цьому питанні зараз більше бізнесу і комерції, ніж медицини. Ну, я згідна з вами. Ми в певних речах навчилися в них користуватися. Але якщо мова йде за, дійсно, в першу чергу, захворювання крові, підкреслюю, не генетичного походження. От тоді ми можемо зробити пересадку стовбурових клітин. Все інше знаходиться на етапі наукових досліджень. Щось буде в практиці, щось не буде, але на зараз більше реклами, більше комерції і менше медицини. Ось, тому я закликав би не вірити повністю всі ці реклами. І якщо мова йде про те, що це панацея, ні, це не панацея. І було навіть таке чудове дослідження в Сполучених Штатах, зараз не можу процитувати, тому що читав кілька років тому, що шанс того, що людина використає з медичною метою конкретний зразок пуповинної крові, менше, ніж 0,1%. Так, і це дійсно так, і насправді зараз в основному почали пошуки лікування стволовими цими клітинами не так онкологічних захворювань, а власне старечі захворювання, оце ж і, ну, як кажуть, і цукровий діабет, і ревматоїдний артрит, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, це знову ж таки в експериментальному напрямку. Але хочу повернутися, власне, до теорії еволюції, ну, теорії старіння. Дійсно, я вивчала так само ці всі теорії старіння, ну, тому що, якщо розглянути навіть на вік людей, якщо подивитися статистику, то до 1900 року, фактично, середня тривалість життя жінок була менше 35 років, тому навіть до 35 років мало хто доживав. І чоловіків була приблизно 40-45 років. І лише почала рости ця тривалість проживання, а тривалість життя вже після Другої світової війни, коли в нас з'явилися антибіотики, а далі з'явилися вакцини, щеплення, і пішло і поїхало. Тобто рівень життя різко піднявся. І тому, коли кажуть, що ви знаєте, колись люди не хворіли раком, не було ніякого раку, ну, це неправда. Вони не встигали, все правильно. І навіть якщо я вивчала історії, скажімо, жінок в минулому, в Древньому Римі, Єгипті, дуже детально вивчала цю історію по різноманітних джерелах, то я була здивована, що навіть вік жінок, середній вік жінок був тоді 25-26 років. Звичайно, вони виходили заміж 12-14 років, народжували 1-2-3 дитини, з яких могли і не вижити ніякі діти. Ну і вмирали в досить такому молодому віці. Тому для того часу це було норма. Але знову ж таки, якщо повертатися до того, що стається з нашим організмом, то так, ми маємо тепер, ну і ще рахуємо, що навіть якщо був рак, навіть якщо був якийсь представників рак, адже ніхто тоді його не діагностував. Люди помирали, ніхто не знав, хто помирав. А мій дідусь помер від раку горла, багато курив. Чи від раку бронхів, так і не знаю. 54 роки йому було, ще до мого народження. Але що я можу сказати, що це таких випадків, де дійсно знали, що був якийсь рак, це були одиниці. Насправді люди не знали, хто від чого вмирає. Тож тепер ми дехто кажуть, що рак – це якраз захворювання віку. Найчастіше, то є в більшості випадків. І пов'язано з тим, що організм старіє, навіть деякі називають рак, це так, як механізм самознищення біологічного організму, який виконав свою функцію. І тому дійсно, якщо дивитися на статистику раків, ми бачимо, що ріст раку спостерігається вже після 45 приблизно років, починають рости оці різноманітні раки, навіть у жінок. Рак шийки матки, рак ендометрію, рак яєчників. Ну, це приблизно після 45-50 років. От коли жінка виконала свою функцію. Так. Тому з цим я зложуся, що ми повинні підходити, ніхто не хоче мати раку, але ми повинні розуміти,
розуміти, що рак не настільки величезна таємниця, як, ну, як кажуть там, чи щось то. Насправді це може один бути з механізмів ну, самознищення організму, тому що він виконав свою основну функцію, як то кажуть, біологічну, і далі вже живе за рахунок тих умов, хороших умов, в яких він опинився. І да, має можливість... це як автівка, яку ми, наприклад, да, не ремонтуємо, ми не можемо себе ремонтувати так, як би ми хотіли. І з часом да, накопичуються збої, вже починає торохтіти підвізка, вже якось не так двигун, вже дверцята, з дверцят дує. І врешті-решт, да, у нас там перетирається якийсь проводочок на запаленні, після чого вона перестає просто заводитися. Ось, тобто ми говоримо, да, за накопичений ефект помилок. І якщо ми говоримо, да, все-таки фокусуємось на гінекології, основний ген, за який ми чіпляємось, BRCA. Молочної залози, так, в першу чергу. Основний, ми потім будемо говорити, чому не один, і чому не він один, але BRCA, так? Чому він був так названий? Ну, цілком зрозуміло. BR – breast, CA – cancer. Да, все дуже просто. Потім виявилось, що не тільки breast cancer, ще й ovarian cancer. І, в принципі, просто була асоціація між його мутаціями і виникненням проблеми. Спочатку це була асоціація, не доведена. В подальшому було з'ясовано, що, увага, функція гена – це так звана репарація мутацій. Тобто, коли всі ми робили ксерокопії, да, фотокопії, не знаю, як їх краще назвати, будь-яка копія гірша оригінала. Так. От так само, коли ділиться клітина, копіюється ДНК, природа допускає все одно помилки, і ці помилки мають виправлятися. За це відповідають ферменти, спеціальні репарази, і BRCA якраз є один із компонентів оцієї системи виправлення помилок, репарації ДНК. У пацієнтів, у яких є мутації, цей білок функціонує недостатньо ефективно. Ми не говоримо про те, що мутація гену BRCA дорівнює виникнення захворювання. Але система репарацій в них буде працювати з віком все гірше, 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 гірше і гірше. І тому окремі різновиди мутацій гену BRCA дають пенетрантність, те, що називається, ймовірність виникнення проблеми протягом всього життя. Ну, життя ми обмежуємо статистику приблизно в 70 років. Ми не говоримо за середню тривалість життя, а коли це для нас клінічно значимо. До 90% окремі мутації, не всі, а саме окремі мутації можуть давати цей ризик до 90% на виникнення протягом життя. Але з усього масиву раку молочної залози лише 6% пов'язано з геном BRCA. Так, власне, я хотіла сказати, що лише 20% раку яєчників. Тобто це наявність мутації – це дійсно дуже знаковий чинник ризику, але відсутність. Не варто робити просто ген BRCA для того, щоб отримати хибний спокій про те, що мутації, точніше, виникнення захворювань не буде. Так, власне, давайте поговоримо, хто повинен пройти таке тестування чи скринінг на генотипування, як ми кажемо, на гени раку молочної залози, кому ми найчастіше це рекомендуємо. Ну, якщо ми говоримо про те, що у прямого родича... Мами, так, сестри. Прямого родича, да, мами, сестри, дитини, виник рак... по деяким даним до 30, по другим до 50 років, але ну, зараз те, що з голови точно візьму, до 50 років, то ймовірність того, що у конкретної особи, пацієнта, буде мутація гену BRCA, приблизно 38%. Це така статистика, яку можу назвати сходу. Ось, але це знов-таки не 100%. Другий момент. Коли варто взагалі проходити скринінг? Ну, за можливості, в ідеалі це було б усім. Ми принаймні б знали схильність свого організму до виникнення цих пухлин і могли орієнтуватись, ну що ми можемо робити. Я не закликаю робити профілактичну мастектомію і ованектомію, але ми можемо принаймні частіше відвідувати онколога. Так. Ось, але якщо ми говоримо про скринінг, то в першу чергу, саме в першу чергу, це... особи, у яких є сімейні історії злоякісних захворювань. Причому немає, підкреслю слово, немає різниці, це був рак молочної залози чи рак кишківника.
Чому? Тому що якщо ми говоримо за BRCA, так, це рак молочної залози яєчників. Але є інші гени, в тому числі гени репарації ДНК, які можуть давати абсолютно різний прояв. Тому є таке поняття, називається сімейний раковий синдром. Тобто в сім'ї є випадки злоякісних захворювань, але вони не системні. Так от ця несистемність і є система. Просто є генетичний дефект, який дає збій в цій системі репарації ДНК. І те, що якщо ми сфокусуємося на раках, злоякісних пухлинах раку молочної залози і яєчників, то приблизно з того, що нам на сьогодні відомо, 25% випадків виникнення пухлин молочної залози пов'язано з генетичними дефектами і 30 випадків зі 100 раку яєчників. Але це в середньому така зріз без прив'язки до етнічного походження. Якщо взяти європейське населення, білу расу, то вважається, що ризик, точніше ризик, не 25, а 35% пухлин молочної залози пов'язані з генетичними дефектами. І ще важливо розуміти, що на сьогодні ми не знаємо, що таке генетична норма. Нас всіх вчили і вчать патології, але, на жаль, сьогодні ми не знаємо повну генетичну норму. Тому ще додатково 20% пацієнтів з раком молочної залози і 25% з раком яєчників мають в собі варіанти, так звані невідомого клінічного значення. Ці варіанти можуть бути патогенними, можуть бути доброякісними. На сьогодні ще важко їм дати оцінку таку системну, тому кожен випадок доводиться розбирати в умовах консультації індивідуально, інколи простежувати успадкування цієї варіанта від мами чи від тата, вивчати сімейну історію, дивитись, чи є там накопичення цих злоякісних пухлин, для того, щоб сказати, що цей варіант дійсно є чинником ризику, чи він є просто варіантом норми, який нам ще невідомий. Ось, і якщо проходити скринінг, то перший момент, від чого потрібно точно відійти? Відійти від ПЛР-діагностики гену BRCA за так званими гарячими точками, тобто за найбільш значимими чи частими мутаціями, тому що вони дають виявлення приблизно до 30-35% випадків. На сьогодні є технології Next Generation Sequencing, секвенування нового покоління, яке дозволяє розшифрувати навіть не лише ген BRCA, а цілі панелі. Якщо ми говоримо за скринінг, оптимально робити це панелью схильності до онкологічних захворювань. Туди входить в середньому 100-160 генів в залежності від лабораторії. І саме цей тест нам дає таке базове уявлення щодо нашої конституційної схильності до виникнення пухлин. Але негативний результат, тобто відсутність мутацій, не дасть гарантії повного здоров'я і відсутності пухлин в майбутньому. Так, це дуже цікава тема. І, власне, я, щоб наші слухачі розуміли, про що ми говоримо, бо ми говоримо дещо про статистику і так далі, просто приведу той приклад. Всім нагадаю Анджеліну Джолі, відому актрису американську, яка в своїй родині мала випадки раку молочної залози. Її мама померла, мама тітки, там досить багато представників з її родини померло від раку молочної залози. І тому, коли вона тестувала, проводила скринінг, вона виявила, власне, оці зміни, ніби оці мутації, як каже він, коли брака, ну, не BRCA, брак, і виявила мутації в цих генах. І вона вирішила зробити оцю, як така, профілактичну мастектомію. Але на цьому не завершилася справа, тому що пізніше виявилося, що ці гени, ціла панель навіть генів, які мають зв'язок між асоціацією, між раком молочної залози і раком яєчників, навіть ще там деяких раків. І стояло питання про видалення яєчників. Тобто вона хотіла видалити, я не знаю, чи вона їх видала, я не слідкувала за цим далі випадком. Не знаю. І навіть вона не афішувала, мені здається, про це. Але маю на увазі, що вона якраз розмовляла на ту тему, що, напевно, вона буде видаляти ці яєчники.
Ну, це таке радикальне рішення, але з іншої сторони, з рахуванням, ну, напевно, того, що дуже багато в її родині померло від раку молочної залози, звичайно, злякало її, вона вирішила позбутися. Хоча, знову ж, тут цікавий момент, що крім раку яєчників, раку молочної залози, там можуть виникати раки кишківника і інші там раки, знову ж таки, із-за тих поломок генів. Тобто, від генів позбутися неможливо, от, і це не означає, що її не зачепить онкологія, навіть якщо вона видалить свої органи. От, тому питання досить цікаве. От. Якщо говорити, власне, про панелі, як ви сказали, зараз в американській медицині, ну, і в деяких європейських країнах на медичному рівні, тобто через медичне консультування в медичних закладах пропонують ці десь приблизно панелі від 20 до 30 різноманітних генів, а власне по гінекології мається на увазі, це про гінекологію. Я не знаю плани інші. Вузькоспецифічні. Так, вузькоспецифічні, так, це по гінекології. І взагалі мене цікавить питання, може ви знаєте відповідь, а взагалі який вид раку, скажімо, якщо ви знаєте, оце в принципі чиста онкологія, має найбільшу генетичну залежність, тобто найбільший, я то кажу, зв'язок з генами і де ми повинні діяти, виробляти якусь індивідуальну тактику, щоб не пропустити потім цей рак? Ну, в дитячому організмі це переважно пухлини крові, пухлинні захворювання крові. Ну, так. Угу. Да, що стосується дорослого, то ну, в жінок це якраз і є рак молочної залози яєчників. І в чим нам корисна генетична діагностика? По-перше, того, що типується в випадку захворювання вже не організм, типується пухлина, сама пухлина. По-друге, для нас важливо не лише генний набір, для нас важливо ще антигенний набір. Тобто ті чи інші білки, їх рецептори, які присутні в клітинах чи на їх поверхні. Нас цікавить, чи вона є гормон залежною, чи гормон незалежною. Чи вона буде відповідати там на препарат герцептин, чи не буде відповідати. Це знов таки залежить від того, є рецептор, чи немає рецептора. Інколи простіше зробити імуногістохімію, інколи потрібно робити генетичне тестування. Але, знов таки, з метою лікування це типування пухлини, а з метою профілактики це аналіз крові. І це принципова різниця. Добре. От дивіться, в принципі, тактика яка, що якщо є якісь сімейна історія, скажімо, ракового захворювання, то, напевно, жінці, навіть чоловікові немає значення, потрібно звернутися, ну, я навіть не знаю, до кого, до онколога чи спеціаліста, скажімо, якщо це був гінекологічний рак, то до гінеколога, наприклад, по виробленню індивідуальної тактики спостереження і обстеження, тобто що ми можемо здати, як ми можемо контролювати і прогнозувати, ну, і спостерігати фактично виникнення раку у цієї людини. Правильно? Да, це онкологи будуть переважно використовувати так звані онкомаркери. Це біохімічні маркери, які можна виявити, циркуляцію яких можна виявити в крові. Так. Але вони не є специфічними. Це так само, як скринінг вагітних. Це умовно дешевий, умовно точний метод виявлення групи ризику. Але якщо ідентифікується циркуляція цих маркерів в крові, це не означає захворювання. Це означає, що пацієнт підлягає під більш ретельний огляд і вже діагностичний огляд. Тому що ці маркери можуть виникати при захворювання печінки. Печінки, найчастіше, так. Да, може бути перехресна реакція з іншими пухлинами. Можуть бути певні імунодефіцитні стани. Чи наслідки перенесених важких вірусних захворювань. Тобто це може бути будь-який неспецифічний збій, і онкомаркер реагує на будь-яке порушення цілісності організму. Є маркери, які використовуються, наприклад, при захворюваннях нервової системи. Ми їх інколи використовуємо для діагностики порушень
чи аномалії розвитку головного мозку у дітей. Це не означає, що у них є пухлина, але для нас наявність цього маркеру означає, що головний мозок розвивався в неоптимальних для нього умовах. І в таких дітей завжди цей маркер буде високий. Хоча мова не йде за пухлину, мова йде просто за виникнення те, що називається енцефалопатії розвитку, функціонального недорозвитку головного мозку, навіть без вад. Але завжди цей маркер буде підвищений. Це один з прикладів. Власне, біомаркери, багато людей не розуміє, що це не пошук генів, і це зовсім інакше. І коли питають, що таке біомаркери, це хімічні, біохімічні сполуки, ті ж білки, наприклад, лікопротеїни і так далі. Тобто можуть бути різноманітні. І от коли мова йде, наприклад, про цей відомий CA125, тобто коли шукають, там, наприклад, при якихось пухлинах яєчників, у мене було декілька випадків, коли у жінок був рак яєчників і CA125 негативні. Був негативний, тобто в нормі, так? Тому що насправді, наприклад, навіть той же CA125, а він більше відповідає за епітеліальні ці аденокарциноми, тобто епітеліальні види раку, і практично він не підвищується при інших видах злоякісних пухлин. Власне, от хочу наголосити, чомусь це рідко наголошується, що рак – це є рак, а злоякісні пухлини, злоякісні захворювання – це є злоякісні захворювання, власне, більш така об'ємніша тема. Рак це в основному відносить до епітеліальної тканини найчастіше, тобто правильно. Просто ми в народі звикли називати рак і все. І що я хочу сказати всім, хто нас слухає, дуже-дуже важливо в плані прогнозу знати, який саме вид злоякісного захворювання був виявлений, скажімо, у родичів чи навіть у людини, так, яка звертається потім за допомогою, що далі з цим робити, тому що потрібно знати гістологію, потрібно знати дуже чітко, що це за вид, а просто щось там в мене знайшли, якийсь там вид раку, якесь все повирізали. Ви знаєте, найбільше це коли до мене звертаються жінки і кажуть, що там або в них все повирізали, або у мами все повирізали, і що далі робити? Ну добре, все повирізали. Для чого? Чому? Що там знайшли? Нам нічого не сказали. Як так нічого не сказали, як згідно закону, українських законів, пацієнт повинен мати цю інформацію. Так. І ви знаєте, це якраз той варіант, коли ти думаєш, ну, що ми починаємо, як ми можемо прогнозувати, коли ми навіть не розуміємо, що там позабирали, чого позабирали, бо там щось знайшли, якусь пухлинку, якусь ще щось, яку пухлину. Розумієте? І тому дуже-дуже важливо контролювати інформацію, свою інформацію про стан здоров'я, і щоб там де не вирізали, щоб там, як то кажуть, не робили. Дуже важливо знати, чим ви хворієте. І, власне, на гістологічному рівні так само це мусить бути підтверджено, якщо це мова йде про якісь злоякісні захворювання. Так що це дуже важливо. Тепер хотіла поговорити, власне, про генотипування. От наразі на Північній Америці, власне, йде напрямок, перше, це генотипування, як ми кажемо, бо ви правильно сказали, що є генотипування пухлин, і ми це називаємо соматичні, ні, не соматичні, соматичні це людини, виходить, так? Поправте мене, як я щось перепутав. І безпосередньо гени пухлини. Тобто між ними може бути велика різниця. Тобто між генами самій пухлині і між генами, скажімо, організму можуть бути відмінності, так? Чи... Да, так, це є те, що ми називаємо мозаїцизмом. Угу. Набутим, да, або соматичним мозаїцизмом. І доведено, що, наприклад, зовсім інша генна активація є в пухлинах, ніж, скажімо, тобто, ну, інший профіль, скажімо, пухлини. І, власне, в цьому якраз мінус, що ми не можемо виявити цю активацію в пухлині, якійсь клітині, яка починає неправильно рости, і, чи група клітин, тому що в більшості випадків ми не отримуємо генну інформацію самої пухлини в крові, або вона на такому рівні, як то кажуть, що виявити неможливо. І цьому якраз, напевно, можливо, це майбутнє буде, можливо, ми будемо робити не тільки діагностику, в цьому, власне, йде напрямок, що ми будемо робити не тільки, скажімо, біопсію якогось, якоїсь дільниці, якогось утвору, так, але будемо робити генотипування
утвору, щоб знати краще профіль того, що проходить з цим утвором, і що далі, як ми можемо далі лікувати. Наразі проводяться дослідження з так називаємо неінвазивної генетичної діагностики злоякісних пухлин, і вони засновані на біохімії власне самої клітини. Тобто сама по собі ж ДНК не функціональна. Генетичний код з нього зчитується рибонуклеїнова кислота РНК, з якої зчитується білок. Ось і генетичний код безпосередньо ДНК, і білок ми можемо шукати в самій пухлині. Але РНК, оці рибонуклеїнові кислоти, можуть покидати клітину і циркулювати в невеликій кількості в крові людини. Тому саме оці мікро-РНК, невеличкі фрагменти цього генетичного коду, зміненого, намагаються шукати. Зараз є досить непогані наукові роботи з цього приводу, але мені невідомо, чи вони пішли в клінічне застосування, принаймні в комерційному сегменті я його не бачив. В науковому я його бачив. Вони поки що в науковому, тому що я навіть недавно брала курс з онкологічної гінекології і, власне, новинки, як то кажуть, в онкогінекології, то поки що ми не можемо, ми це вивчаємо. Тобто це, можна сказати, науково-експериментальний напрямок. І що далі буде, я думаю, що далі буде щось позитивне, але знову ж таки все опирається в вартість, а також практичну значимість. Тобто, що ми далі робимо, чи це вплине на прогноз, на лікування, на тактику ведення. Адже все опирається, що може бути чудовий тест, але ніякого значення він не має. І, до речі, я пам'ятаю дуже такий випадок, який обговорювався серед всіх лікарських форумів, коли в Індії разом з ВОЗ там, чи ЮНІЦЕФ, не пам'ятаю з ким, але була така програма, бо ж в Індії живе мільярд населення, там дуже багато жінок в бідних районах, які не ходять по лікарях. І ціль була це виявити рак, перевірити по максимуму всіх жінок на рак шийки матки. Тому провався цей скринінг раку шийки матки, і виявилось, що багато жінок мали третю, четверту стадію, не говорячи там про першу, другу, і дійсно їздили в такі села, де не було ніякої медицини. І далі став етичне питання. Добре, ви виявила, що далі, хто буде займати жінками, хто буде лікувати, за які гроші, що їм робити. А грошей вже не було, бо програма виконана, скрінінг зробили. І виходить, що з тим вироком, що в тебе рак, жінки мусили жити. Дехто, може, і пролікувався, але, як я кажу, в більшості випадків це були дуже бідні райони Індії. І питання про те етичне, а для чого треба було їздити, виконувати цю програму, отримати гроші за це і так далі, і залишити жінок без допомоги. Тому це правильно, дуже важливо, коли ми тестуємо, коли ми щось робимо, це повинно мати продовження того, а для чого ми це робимо, і що далі буде, і як це вплине на тактику наведення таких жінок, таких чоловіків, якщо мова йде, наприклад, про ті ж онкологічні захворювання. Ще, я не знаю, по тему, не тему, якщо не по теми, то поправте, ми йти торкатися не будемо. Два питання я хотів би підняти, в принципі, якщо це вписується в формат. По-перше, чи можна вагітніти після хіміотерапії, і які можливі наслідки? І по-друге, питання збереження фертильності жінки перед хіміотерапією. Почнемо, мабуть, з логічного питання збереження фертильності, так, якщо ми проведемо це не тільки після хіміотерапії, це радіація, радіаційне лікування, тобто промінення, особливо зони мало органів, ділянці органів малого тазу. Так, це питання піднімається, і звичайно, зараз нам медицина дозволяє дуже багато чого порівняно навіть 10 роками тому назад. Зараз рознесемо те, що варто зробити, і те, що можна зробити. Перший момент. Потрібно розуміти, що дійсно будь-яка хіміотерапія, опромінення малого тазу – це само собою, а будь-яка хіміотерапія негативно позначиться на стані яєчників, в першу чергу різким підвищенням ризиків хромосомних аномалій для плоду і різким зниженням оваріального резерву. Це не секрет, що у жінок після хіміотерапії дуже швидко може настати клімакс або
збитись цикл, да, рідше овуляції і так далі. Так. Ось, перше, якщо планується хіміотерапія будь-якої направленості, і жінка ще не має дітей, те, що точно працює, те, що точно варто зробити, це пройти гормональну стимуляцію, те, що називається контрольована стимуляція яєчників, і заморозити яйцеклітини для подальшого можливого використання з метою ЕКО і народження дитини. Перший момент. Але це саме по собі не знімає ризиків дисфункції яєчників на майбутнє. Тож, на сьогодні є низка наукових робіт, частково успішних, підкреслю слово частково успішних, і навіть наша клініка в цьому напряму в довоєнний час мала певні успіхи і певні напрацювання. Це кріоконсервація коркового шару яєчників. Так. Саме того шару, де розвиваються яйцеклітини, і саме того шару, який відповідальний за гормональну активність. Це, як правило, є лапароскопічна операція. Це не забираються яєчники повністю. Зрізається кортикальний слой не повністю, а частково. Фрагментуються на дуже невеличкі фрагменти, які спеціальним чином обробляються і заморожуються. Після проведення лікування, знов-таки лапароскопічним шляхом, кожен клаптик підшивається, і на сьогодні є відомості про те, що такі клаптики можуть приживатись, і є навіть випадки того, що у жінок відновлювався цикл, да, це займало тривалий час, але відновлювався цикл, і навіть є дітонародження після такої процедури. Дітонародження не ЕКО, не ДРТ, а самостійна вагітність і самостійне дітонародження. Це досить такий значний крок в медичній науці, який дозволяє зберегти жіноче здоров'я після хіміотерапії, ну, будь-якої локалізації. А це, до речі, роблять і у чоловіків, тобто і у жінок, і у чоловіків. Чоловіків забирають певні тканини яєчок, де також є незрілі сперматозоїди, і ці експерименти дають позитивні, як то кажуть. У нас є дані, що вже отримані зрілі сперматозоїди, ну і, звичайно, зрілі яйцеклітини з таких от не в лабораторних умовах, мається на увазі, в біологічних, в лабораторних на трошечки складніше. Але ви правильно сказали, тут є два моменти, що перше, що замороження яйцеклітин, яке тепер проводять, і якщо перші роки, декілька років тому назад, їх можна було тримати всього декілька років, знову 5-7 років було максимум, наразі це допомагає нам тримати заморожені яйцеклітини навіть до 25 років, наскільки я знаю, тобто є нові технології замороження. Вітрифікація, це називається зараз вітрифікація, раніше просто заморожували. А зараз так. Замінюють внутрішню клітинну рідину спеціальним полімером, який не кристалізується. І врешті так. Не виникає розривів, і такі клітини дійсно зберігаються і розморожуються набагато краще. Власне, що якщо сперматозоїди невеличкі, і було простіше заморожувати, і більшість з них виживало, яйцеклітини самі високі, великі, в декілька разів більше, і за рахунок цієї внутріклітинної рідини, це то плазми. Тому ми не могли зберігати довше, вона досить часто руйнувалася, якщо трималася, старим методом заморожували. Так. Це перший метод, власне, замороження яйцеклітин, але він потім потребує ЕКЗ, тому що ми не можемо підсаджувати яйцеклітину десь і так далі. Це неможливо. А от варіант збереження коркового шару значить, яєчників, так, це варіант більш такий прогресивніший, він дозволяє зберегти яєчники фактично жінки, і щоб вони функціонували нормально, і, як то кажуть, навіть і такі, до речі, варіанти були не тільки пересадження яєчникової тканини в яєчники, але було навіть і поза межами яєчників також проводилася стимуляція цієї тканини для отримання яйцеклітини і потім проведення ЕКЗ. Тобто таких експериментів було, і вони далі продовжуються, тому можемо знати. Так. Тому збереження яйцеклітин, воно важливе, і не тільки тоді, коли потрібно лікувати. До речі, так само питають мене про хіміотерапію, чи це зашкодить, чи ні. По-любому може зашкодити як не безпосередньо цьому яєчниковому апарату, тобто фолікулам, і вбити ці статеві яйцеклітини, але може, як ви правильно сказали, пошкодити генетичний матеріал, тому у таких жінок більший рівень викидні,
менш, ну, більше проблем з життям дитини, і не і тут, як то кажуть, потрібно це розуміти, ідучи на лікування онкологічного захворювання. Мене дуже багато жінок, власне, консультувалось після лікування там рак щитовидної залози, був рак яєчників декілька пацієнтів. Ну, тобто є досвід, який, де ми обговорювали питання збереження яєчників і збереження, але, власне, що далі робити і як планувати вагітність. Якщо мова йде за лікування раку яєчників, раку молочної залози, такі типові гінекологічні випадки, то зазвичай рекомендують намагатися вагітніти не раніше, ніж через рік після застосування хіміотерапії. Це час якраз потрібен для того, щоб клітини звільнилися від цього цитостатичного препарату. Це не знімає повністю ризиків, це не гарантує відновлення яєчникового циклу і це не гарантує вагітності. Але якщо вагітність можлива таки, то рекомендують не раніше, ніж через рік, бо до цього генетичні ризики будуть надзвичайно високі. Так, я згідна з цим, і дійсно ці такі рекомендації взагалі досить цікаво, що ті ж протипухлинні засоби використовуються досить часто лікарями, як то кажуть, чисто з комерційною ціллю, або навіть просто, як то кажуть, ну якщо лікування, наприклад, ревматоїдного артриту метотрексатом, це вважається, що це звичайний препарат, насправді це протипухлинний препарат. Тому і використовуючи, власне, треба відкривати інструкції по використанню ліків і читати, до якої групи належить цей препарат, тому що він може бути препарат. Якщо там написано протипухлинний, то не виключено, що ви маєте справу з хіміотерапією, яку ви навіть не підозрюєте, що ви її маєте. От, і тому треба розуміти про наслідки, які можуть потім виникати. Значить, це має бути дуже такий серйозний підхід. В гінекології, на жаль, використовують протипухлинні препарати, ті, що треба лікувати, ті, що використовують там для лікування простати і так далі. І це кажуть, що це вам при СПКЯ, там при всяк. Це є грубі помилки, які, власне, приводять до знищення яєчникового резерву, тобто портять його, і мені дуже шкода цих молодих, особливо жінок, яким лікарі призначають такі препарати без потреби. Тобто просто штукрик моди, за це платять гроші, за це отримують винагороди, і взагалі, як то кажуть, чув звіль, не знаю, звідки він, всі назначають, я так само буду призначати. От, і друге питання, ми говорили про збереження яєчників, а перед цим, значить, було перше питання. Кріоконсервація секретин. Хіба це було? Вагітність, ага, все правильно, після хіміотерапії, так. А, власне, вагітність, коли можна вагітніти після лікування раку, вирішує насправді онколог. От, тому що там має бути період не тільки після хіміотерапії, але період, скажімо, free of, тобто вільний від, по крайній мірі, є певні етапи визначення прогресу чи регресу пухлини, чи як то кажуть, стабільності процесу. І тому я завжди рекомендую, що в таких випадках потрібно радитися з онкологом, коли вам можна приступати до вагітності, ніби до планування вагітності, і це. І далі вже вирішувати це питання. І це стосується так само і чоловіків, тобто не тільки жінок, але й чоловіків, що хоча чоловік є донор сперми, не забуваємо, що в спермі так само можуть виникати зміни, можуть бути покалічені сперматозоїди, і ми можемо мати досить негативний результат, можемо мати навіть не тільки викидні, ми можемо мати дитину з вадами розвитку, власне, за рахунок хромосомно-генетичного компоненту, який пошкоджений був під час лікування чоловіка. Тому це треба підходити до цього серйозно. Так, тут ще важливе питання, я думаю, варто озвучити, так. Чи можна вагітніти, маючи злоякісну пухлину? Ось, тут питання виключно індивідуальне, тут немає єдиної формули. Да, якщо лікована пухлина не ліктована, але вона якщо є, чи можна вагітніти, чи раптом вже завагітніли. Ось, то, звісно, тут питання, чи не несе сама пухлина загрози життю вагітної жінки, чи не зашкоджує вона виношування вагітності, і найголовніше, чи є вона гормон чутливою.
Ну, насправді залежить від виду раку, ну, від виду пухлини. Ми не можемо сказати, що, як іде. Є, єдиної формули немає, так, все індивідуально. Немає, так. І крім того, в нас є дані, що так, пухлини, як ми можемо метастазувати навіть в плід. І, до речі, піднімається питання, якщо ви не винайшли у плода якусь злоякісну пухлину, чи може мати ну, отримати, як то кажуть, ці клітини від дитини. У нас є певні дані, що ризик може бути. Ми не знаємо точно, який, якого рівня і так далі. Але коли мова йде про те, що жінки є пухлина, треба знати, що за пухлина, яка стадія. Тобто, взагалі, коли у вагітної жінки виявляють рак, тут ми складаємо тактику ведення. Тому що, наприклад, якщо є рак шийки матки, так, нам жінка хоче народити дитину, то дитина може вижити найкраще після 26 тижнів вагітності. Ну і далі вже, як ти кажеш, чим більше. Знову ж таки, буде тут враховуватися період між виникненням, ну, між знайденням, підтвердженням цього раку і, скажімо, терміном, на якому ми можемо перервати вагітність, і щоб ця дитина вижила. І, як то кажуть, є такі тактики, є такі, коли жінці дозволяється доносити до 26-28 тижнів, далі робиться, наприклад, кесарів розтин, і забирається матка, шийки матки, тобто забираються всі ці органи. Ну, знову ж таки, залежить ще від виду раку. Але це все індивідуальне, і онкологія сучасна дає нам можливість враховувати такі, от, як то кажуть, моменти і створювати індивідуальну тактику ведення такої хворої. Тому однозначно відповіді немає, треба знати дуже багато деталей. І я, до речі, консультувала не так давно жінку, яка страждала безпліддям, ходила в репродуктивну клініку, і нарешті прийшлося 4 роки і так далі, у неї виявляють рак ендометрію. І вона не має дитини, вона, власне, що в неї збережені були 2 ембріони, ніби, які вона отримала попередньо, і йшла мова про те, чи як лікувати. Вона ж не хоче видаляти матку, сурогатне материнство вона не розглядає, і чи може вона вагітність. І, ну, ніби, що далі робити? Ну, назначили їй експериментальний метод лікування, це прогестини. Зараз ми пробуємо таке використовувати. Ну, і ми, власне, уточняли з нею, що, які препарати, який період і так далі, наскільки, на які ризики вона має. Ну, вона, звичайно, вибрала не викидати матку, все ж таки спробувати пролікуватися, як проконтролювати, чи є прогрес, чи нема прогресу захворювання. Ну, і вже далі вирішати питання про перенесення ембріону і, ну, і, як то кажуть, виношення вагітності. Знову ж таки, складні випадки, тому що коли ми навіть розглянемо тему рак ендометрію і далі виношування вагітності, дуже багато різноманітної інформації, ми йдемо в якомусь позитивному напрямку, але знову ж таки це дуже небезпечно, бо знову ж таки навіть є різні види раку ендометрії, тому треба розуміти, що все це індивідуально, ми дивимося на оцю диференціацію клітин, ми дивимося, наскільки швидко вони ростуть і прогресують, так? Тобто такі нюанси важливі, вони завжди лише належать до конкретної людини і повинні обговорюватися всі оці деталі з кожної людини, а не просто трафаретного лікування такого, чи трафаретного підходу немає. Немає. От. Якщо в нас є запитання, ми можемо відповісти на декілька запитань. Тема в нас серйозна, генотипування в онкології, ну і взагалі ми говоримо про рак, гени, хромосоми, і що ми зараз можемо робити, що ми не можемо робити через призму генетики. Бачу, тут є питання, де в Україні можна здати генетичну панель. Ось. Ну, по-перше, да, не для реклами, але все ж це клініка Надія, де, власне, я працюю. Ми можемо забезпечити будь-яку генетичну панель, і вузько спеціалізовану, і широку для скринінгу. Якщо брати не клініку Надія, а інші лабораторії, то мені відомо, що такі тести потенційно можна здати в лабораторії доктора Рьотгера, в лабораторії LifeCode, можливо, це ще лабораторія CSD. Так. Дивимося, ще які питання, щось я не бачу від вас. Збережемо ефір, не переживайте. Ми ефір, ну, якщо нам технічно дозволить система зберегти, то ми завжди зберігаємо. Хоча були казуси, коли у нас було повсяку. Так.
Які ще питання? Ну, зараз хвилиночку, я не бачу тут ніяких більше питань. У мене чомусь проскочило. Ви бачите питання чи ні? Ні, лист. Усі так уважно слухають, що навіть, як то кажуть, ну, бо тема серйозна, і, скажімо, тема не є така. Ніби всі бояться, всі переживають. І, до речі, в нас немає, я відразу хочу сказати, в нас немає поки що ніяких зв'язків з генотипуванням при раку шийки матки. Тобто, і наскільки я знаю, ми ще в цьому відношенні. О, і, до речі, дуже цікавий момент. Я знаю, що дитячі онкологічне захворювання, звичайно, тут підхід інакший, власне, з цього онкологія і починалася насправді. От якщо почитати історію онкології, що як. І я знаю, що генотипування пухлин мозку у дітей проводиться вже мінімум 30 років, тобто збирається інформація. Тому що я була декілька разів на таких форумах і конгресах. У мене в друзів у дитини була пухлина мозку, і ну, дитина прожила до 37 років. Так, вирізали, звичайно, ту пухлину, коли була маленька. От, і вони тому цікавилися такою інформацією, і ми досить часто ходили на такі от конференції по пухлинах мозку, і не тільки пухлинах мозку, а взагалі пухлину у дітей. Дуже була цікава тема. Тобто зараз у світі, виявляється, є датабаза по різноманітним пухлинах і генотипування пухлин. Вони, можливо, проводяться певними центрами, певними спеціалістами. Але в принципі інформації можна знайти ці реєстри, поцікавитись, які гени, наприклад, там домінують і так далі, які ці поломки. І власне це потім впливає на створення оцих рекомендацій, гайдлайнс, як ми кажемо, по генотипуванню людей з приводу того чи іншого захворювання, і так само це власне в онкології використовується, що є позитивний результат оцей кропітливої роботи спеціалістів, які збирають ці дані. І мені здається, що ми поки що десь на рівні зародковому, ну, може, не зародковому, десь, скажімо, новонародженої дитини в цьому напрямку. Я думаю, що я не помиляюся, скажу, що ми ще дуже мало знаємо, але збираємо. Дуже мало знаємо. Що говорити там навіть за екзомні секвенування, це розшифровка генетичного коду людини, то кодуюча частина генетичного коду, саме кодуюча, яка відповідає за гени, займає 2%. Так. З цих 2% ми не знаємо більшості варіантів. І дуже часто, якщо взяти навіть там, вибачте, у мене основна все-таки потік, це діти з вродженими захворюваннями, затримкою розвитку, неврологічними симптомами, то більше половини випадків це робота з варіантами, які не мають клінічного, підтвердженого клінічного значення. Тобто в цих 2% ми ще не розібрались. Що стосується інших 98%, то ми не знаємо ще навіть до кінця їхню функцію. Вже Так. не кажучи про роботи. Я мабуть ще, да, поки є час, да, кілька таких моментів, на що потрібно звертати увагу там при генотипуванні, трішечки історії. Да? Спочатку в пухлинах почали визначати генні мутації. Ось. І потім за це зачепилися. І був такий історично пік дослідження генних варіацій, коли були випадки, ну, окрім опису точкових мутацій, ще так зване збільшення копійності того чи іншого гену. Вона називається амплифікація. Наприклад, там ген МДР, амплифікація гену МДР, який підвищує резистентність організму до хіміотерапії та нечутливості. То виявилося, що всі ці більшість таких випадків, вони носять вторинний характер порівняно по відношенню до хромосом. Тобто була хромосомна нестабільність, виникла дуплікація чи триплікація якогось фрагменту хромосоми, через що у нас виникла підвищена копійність того чи іншого гену, і відтак цей ген, ну, якщо ми вже зачепили МДР, пов'язаний з швидшим виведенням препарату за межі клітини і підвищенням хіміорезистентності. Ось, тобто є генні чинники, є хромосомні чинники. Ось хромосомні чинники мало ймовірно, що ми можемо ідентифікувати під час аналізу крові, тому що зазвичай вони супроводжуються затримками розвитку, вадами розвитку. Ось, тобто ми можемо профілюватись лише на
оцю конституційну схильність і вести здоровий спосіб життя. Да, сюди я зараз не говорю там за каву, да, не говорю там за більше рухатись чи менше рухатись. Ми говоримо за такі речі, які пов'язані з питаннями мутагенезу і підвищенням чи зменшенням кількості токсинів. Так, так, паління однозначно шкідливе, яке б воно не було, чи це електронні цигарки, чи це тютюн. Однозначно потрібно вести здоровий спосіб життя. Так, однозначно мінімізувати прийом важких препаратів і навіть банальні отруєння якимись там важкими металами вже можуть нанести таку шкоду для організму, яка виявиться в тому числі і у вигляді пухлинного росту. Тому генетичне типування не дає 100% гарантії відсутності мутації, тим більше ми сказали, що лише там 35% для європейського населення раку молочної залози підтверджена генетична природа і 30% раку яєчника. Але навіть якщо виникає мутація, це не означає 100%, що виникне пухлина, тому що ці 90% ризику, по-перше, вони стосуються всього життя, а не конкретного періоду. По-друге, вони стосувалися гену там BRCA1. Всі інші гени можуть мати менші ризики, але все одно вони вимагають постійного моніторингу з боку онколога і, можливо, дійсно певних оперативних кроків з метою мінімізації ризику. Тут ще один такий момент, да? Якщо ми знаємо, що пухлина була, якщо ми знаємо, що є певна генетична схильність, до речі, ми можемо провести генетичну діагностику ембріонів і пересадку ембріону без цієї мутації, чим зняти цей генетичний вантаж з майбутніх наших дітей. До речі, такі речі теж робляться. Робляться. Навряд чи будуть переривати вагітність, тому що вагітність, наприклад, плодом з мутацією BRCA, бо це, в принципі, не етично. Це не означає, що дитина доживе до пухлини, що пухлина дійсно виникне, але більш етично зробити діагностику ембріону і перенести ембріон без мутації BRCA, чим гарантувати відсутність цієї мутації і принаймні BRCA асоційованого ризику. Так. Так, до речі, відомий такий от скандальний був момент, коли китайські лікарі пробували проводити генетичну, можна сказати, інженерію у прионів, яка б змінювати ген, який би протистояв, по-моєму, СНІДу, так. СНІДу, так. Була така штука, так, при цьому. Так, да, тобто все ж таки генетично вже щось пробуєте змінювати і так далі. Ну, ці експерименти були визнані, звичайно, неетичними, був величезний скандал і так далі. Хоча ідея була досить цікава, тому що це, власне, таке втручання може, модифікація може бути якраз в напрямку небезпечних захворювань, скажімо так. Тобто в цьому випадку, напевно, було б розвивати про... Варто, мабуть, пояснити, що було зроблено. Що було зроблено і в чому мінуси? Був отриманий ембріон. І в ембріоні за допомогою так званої CRISP-системи. CRISP-система – це природній білок, який ми вже навчилися штучно підлаштовувати в лабораторних умовах під потрібні нам задачі. І це фрагмент біологічного захисту бактерій від вірусів. Він розпізнає певні вірусні послідовності і розрізає віруси в певних заданих йому відомих послідовностях. Ми прикріплюємо до нього інший фрагмент генетичного коду. Він розпізнає цей код, перерізає його. І після цього іншим ферментом ми можемо вбудувати туди певну послідовність. Чому так? Тому що розірваний ген, він не може бути сам по собі розірваний. Він обов'язково зшиється. Але ми даємо йому матрицю, і він зшивається по матриці, заміщуючи вирізаний шматок тим шматком, який нам потрібен. Це фактично було зроблено в ембріоні. Але в чому недолік? Недолік в тому, що жодна з цих систем не є високоспецифічною. А генетичний код людини дуже варіабельний. І проблема в тому, що якщо продивитися увесь генетичний код, оці
фрагменти, під які ми підлаштовуємося, можуть мати таку саме копію в іншому місці. Що це означає? Це означає, що цей саме фермент не лише спрацює там, де нам потрібно, а він може спрацювати там, де нам не потрібно. Там не потрібно. Да, чим заблокувати? Заблокувати один ген або активувати так званий протоонкоген, який сам по собі сплячий, але якщо його активувати, ми отримуємо високий ризик злоякісних захворювань. От саме через це якраз і виник скандал. Ось. І такі експерименти, ну, на сьогодні вважаються неетичними. Тобто, неетичними, так, я знаю, що вони заборонені. Будь-яка генетична модифікація ембріонів на сьогодні заборонена, принаймні в тих країнах, які затвердили так званий етичний кодекс Овієдо. Овієдо, він названий по місцю його прийняття. Угу, так. Добре, дякую вам за таку цікаву розмову. Тут питають питання про синдром Ашермана, не належить до генетики. Це, як то кажуть, ви йдете на мою офіційну сторінку, відкриваєте, берете там синдром Ашермана і будете бачити дуже багато інформації, власне, як лікуємо, як діагностуємо. Є ціла стаття на цю тему, тому я навіть не буду тратити час. Якщо є якісь ще запитання, а про Дішона, що це, не знаю. А, Дюшена, напевно, мала на увазі. Ну, це міопатія, да. Давайте зараз не підміняти тему ефіру, одне питання іншим. Так, далі є. От таке питання, підскажіть, будь ласка, які дослідження слід зробити майбутнім батькам, якщо вони між собою брат-сестра, аби уникнути генетичної аномалії у дітей, брат-сестра. Це так звані carrier screening, це генетичні панелі на 300 чи 400 захворювань. Ми боїмося в першу чергу захворювань там, де може бути приховане носійство, тобто автосомне рецесивне і щеплене рецесивне успадкування. Ось, по комбінації цих генів лікар-генетик зможе підказати, чи є підвищений ризик того чи іншого захворювання в конкретній сім'ї. Якщо ні, то, ну, на здоров'я вагітні. Та якщо так, то є пренатальна діагностика, є діагностика ембріонів для того, щоб обійти цей ризик. До речі, таке тестування робиться також у представників в ряді країн, наприклад, Ізраїль, представників вузьких етнічних груп, наприклад, ашкеназі, євреї ашкеназі, де є певні захворювання частіше, ніж в інших групах. Тому так, панелі такі, які мають родинний зв'язок, спадковість, це треба робити, як сказали, ну, на декілька десятків чи навіть сот захворювань, і тоді вже приймати рішення, чи виходити заміж, женитися чи ні. От. Так, вроді в нас більше немає запитань, не бачу. Або я щось пропустила, не бачу. Ну, дуже дякую вам за таку чудову розмову. Нагадую всім, що в гостях у мене був Дмитро Микитенко за відділенням молекулярно-генетичної лабораторії в Надії. От, підписуйтесь на його сторінку. Якщо вас цікавить якісь теми про генетику, хромосоми, гени, будь ласка, генетичні захворювання, будь ласка, пишіть нам в коментарях, і ми проведемо, як то кажуть, ми можемо провести цікаву розмову на цю тему, на тему деяких певних спадкових захворювань. Так що всім-всім мирного неба. Дуже вам дякую, що ви прийшли на цей етер чи ефір. От, і до зустрічі. Дякую. До побачення. До побачення.